Отримала відповідь на петицію від президента. Дар'я Тарадайко у жовтні склала петицію з проханням надати Запоріжжю системи ППО. Завдяки розголосу та небайдужості містян, необхідну кількість підписів зібрали менше, ніж за 90 днів, розповідає жінка. Вирішила, що треба діяти, коли три будинки Запоріжжя були частково зруйновані ворожими ракетами, розповідає Дар'я Тарадайко. Тоді написала петицію президенту з проханням надати місту системи протиповітряної оборони НАСАМС. І почала по своїм знайомим її розповсюджувати. І мені декілька разів писали в Viber, писали в Instagram, дзвонили на телефон, що ми згодні з вашою петицією, все добре, тільки ми не знаємо, як її підписати. Я тоді зробила інструкцію, розповсюдила її. Я вважаю, що це не моя заслуга. Ну, я написала текст. Ну так, да, я там склала інструкцію і термошила своїх знайомих. Підписували то їх люди. 21 грудня Дар'я отримала відповідь на свою петицію. Каже, найбільше, що сподобалось в листі, це назва країни-агресора, написана з малої літери. Він написав, що пріоритетом нашої держави є защита громадян від ракетних обстрілів. І Запоріжжя входить в загальну систему повітряної оборони України. І, до речі, в кінці написав, що ще чекайте листа від Залужного. От ми чекаємо. Дар'я зізнається, віра в Збройні сили України настільки сильна, що попри війну вирішила відкрити власну фотостудію. Я спілкувалася з військовими, і вони кажуть, що все правильно. Бо ми заради цього все робимо, не заради там якихось, ну, ви ж самі розумієте, ми робимо заради того, щоб в Україні були щасливі люди, щоб ми жили вільно, щоб ми жили щасливо. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.